Це «Ранок вдома», і ми радо вітаємо вас у нашій затишній студії. З вами цей четвер зустрічаємо ми, Костянтин Октябрський та Ірина Хоменко. А також маестро Руслан Шокюров і кулінарний експерт Чаба Бакош. Доброго ранку, друзі. Чим сьогодні здивуєш? Сьогодні приготуємо штрудель з маком та вішнею, а потім трубочки з шинки з яєчним кремом. Оце цікаво. Буде смачно. Чекатимемо. А ще протягом найближчих 2,5 годин побачимо, як наші пілоти опановують F-16 у Данії. Дізнаємося нюанси святкування Рамадану і роздивимось старовинні Корани. Навідаємо українців в Ісландії та поговоримо про користь лазні. У студії зустрінемось із засновником видавництва «Наш формат» і дізнаємося деталі проєкту «Військо читає». А з нашою консультанткою психологійною поговоримо про материнське вигорання. Як бачите, планів багато, починаємо втілювати їх у життя. Але спершу, як завжди, подякуємо нашим неймовірним Збройним силам України за новий день. На календарі 21 березня. Цього дня 1961 року на сцені Ліверпульського клубу відбувся перший виступ The Beatles. Вони тоді виступали на розігріві у гурту The Blue Jeans. Так, смішно і цікаво. Хто тепер пам'ятає ці блакитні джинси? От жуків знають в усьому світі. Бітли ще ті жуки, звісно. Через 9 років цього самого дня вони випустили сингл «Let it be», який одразу посів 6-е місце у чарті Billboard. А це найвище досягнення для нової пісні. Так. Через тиждень композиція була вже на 2-й сходинці, а 11 квітня посіла 1-е місце. Друзі, хай усі ваші починання чекає такий самий успіх. Про інші цікаві події цього четверга у рубриці «День в історії». Першого березня 1927 року була заснована газета «Літературна Україна». Це видання публікує літературні новинки, критичні статті, рецензії і входить до списку «Книги рекордів України» як найдавніша українська літературна газета. Цього дня 1961 року відбувся перший концерт легендарних «The Beatles». Тоді музиканти виступили у ліверпульському клубі «The Cavern» на розігріві одного з британських гуртів, а за кілька років збирали стадіони шанувальників. «The Beatles» проіснував 10 років і випустив 13 альбомів. Один з них, «Abbey Road», досі входить до альманаху, який створили американські критики під назвою «Тисяча і один музичний альбом, що варто прослухати до того, як помрете», а також включений до зали слави премії Греммі. Вперше про нього заговорили у 13 років. Тоді юний бразильський футболіст в одному з матчів забив 23 голи. За свою ігрову кар'єру він виступав за імениті клуби, серед яких італійський «Мілан», іспанська «Барселона», французький «ПСЖ». Став чемпіоном світу, бронзовим призером Олімпіади і володарем «Золотого м'яча». Одному з найкращих футболістів в історії – Рональдінью – сьогодні 44 роки. Сьогодні Всесвітній день людей з синдромом Дауна. Випадковий збій при об'єднанні чоловічих і жіночих хромосом в момент зачаття призводить до утворення додаткової хромосоми в кожній клітині тіла дитини. Через цю 47-му хромосому люди з синдромом Дауна мають характерну зовнішність і не такий, як у інших людей, темп розвитку. Але це не перешкода, щоб стати успішним. Як українська акторка з фільмів «Барбі» та «Голодні ігри» Софія Санчес, чи то американський ресторатор Тім Харріс, чи є кафе «Тім's Place» неофіційно називають найбільш дружнім рестораном у світі. 21 березня 2014 року Україна та ЄС підписали політичну частину угоди про асоціацію. За кілька місяців – економічну. У повному обсязі угода набула чинності 1 вересня 2017 року.
і вона регулює поступове економічне та політичне зближення України з Європейським Союзом. 2 роки тому Україні надали статус кандидата на вступ до ЄС. А яким буде 21 березня 2024 року, залежить від кожного з нас –